На заводі Volkswagen у Німеччині загинув робітник, якого схопила роботизована установка і вдарила об металеву пластину. 22-річний чоловік помер у лікарні. Чоловік працював на заводі у місті Буанаталь, що за 100 кілометрів від Франкфурта, у складі команди, яка встановлювала робота. У компанії Volkswagen кажуть, що трагедія сталася радше через людську помилку, а не робота. Компанія Google каже, що була приголомшена тим, що у новому додатку для фотографій темношкіру пару позначено як горили. Додаток автоматизовано визначає завантажені фотографії, використовуючи програмне забезпечення з розпізнавання образів. На цю помилку вказав програміст Нью-Йорка. Після цього у соціальних мережах Google розкритикували за расистські конотації підпису. Принц Саудівської Аравії та мільярдер Аль-Валід бін Талал заявив, що пожертвує все своє особисте багатство – 32 мільярди доларів – на благодійність. Ці гроші принц направив до своєї благодійної організації Al-Walid Philanthropies, якій він раніше надав 3,5 мільярди доларів. Пожертви проходитимуть протягом кількох років. Їх контролюватиме опікунська рада, яку принц очолить. У середу Верховна Рада ухвалила зміни до статуту Збройних сил, якими передбачено, що користуватися особистими мобільними телефонами військовослужбовці у зоні антитерористичної операції зможуть лише з дозволу своїх командирів. Запропонована урядом ініціатива запроваджує одразу кілька обмежень на використання електронної техніки в армії. У мирний час порядок зберігання і користування особистими фотоапаратами, магнітофонами, радіоприймачами, засобами мобільного зв'язку, комп'ютерною або іншою побутовою радіоелектронною технікою для військовослужбовців, що виконують обов'язки військової служби, встановлюється командиром військової частини. За результатами першого півріччя державне підприємство «Артемсіль» втричі збільшило обсяги експорту продукції в країни ЄС. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Міністерства аграрної політики та продовольства. Як зазначається, в порівнянні з аналогічним періодом минулого року істотно збільшились поставки до Польщі на 85%, Сербії – на 22% та країн Балтії – на 17%. Компанія Carlsberg Ukraine, один із найбільших виробників пива і безалкогольної продукції в Україні, не отримала ліцензії на експорт пива, що згідно з новим законодавчими нормами є обов'язковою з 1 липня. Про це заявив генеральний директор компанії Євген Шевченко. Водночас ліцензії на експорт пива як алкоголю, яка починає діяти з 1 липня 2015 року, ми досі не отримали. Тому наразі ми змушені зупинити експортні поставки та призупинити виконання своїх зобов'язань за експортними контрактами, зазначив Шевченко. У Рівному ремонтують кінцеву станцію «Боярка». Як повідомляє прес-служба міськради, капітальний ремонт вже розпочався. Замінюють вікна, двері, проводять фасадні роботи. Далі облаштовуватимуть умови всередині приміщення, щоб було зручніше водіям та кондукторам проводити свій обідній відпочинок. Крім того, обіцяють в КП «Рівне електроавтотранс» будуть відремонтовані диспетчерська кімната, кімнати відпочинку та вбиральні. Рівненська облдержадміністрація оголосила конкурс громадських ініціатив. На їх реалізацію з обласного бюджету виділили 200 тисяч гривень, повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації. Відтак будь-яка громадська організація або творча спілка Рівненщини зможе запропонувати свої ідеї, спрямовані на відкритість влади, ініціативи самоорганізації людей, формування національної свідомості, реформування гуманітарних сфер, екологічну безпеку тощо. За фактом здійснення незаконної прибудови до закладу Тундерхаус розпочато досудове розслідування. Прокуратура міста відреагувала на факт самочинного виконання будівельних робіт по вулиці Київській, 67А в місті Рівне, а саме прибудови літнього майданчика без будь-яких дозвільних документів. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за фактом самовільного будівництва споруди на самовільно зайнятій земельній ділянці за ознаками злочину, передбаченого статтею 197.1 Кримінального кодексу України. Підставою для реагування стали матеріали засобів масової інформації.